Вітаю вас, друзі, як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, 100% буде одна з таких. Да, я одразу хочу попередити, що якщо ви очікуєте зараз там якихось там каскада шуток і так далі, ми сьогодні будемо говорити про Міністерство оборони. Але якщо ви думаєте, що ми зараз черговий раз будемо обжовувати Резнікова, там, чи треба було призначати там Умєрова, чи ні, друзі. Ми зараз будемо говорити про те, як дійсно, от про суть роботи Міністерства оборони. Бо багато хто думає, що це там, знаєте, про якісь там політичні історії, про якісь там одиниці бронетехніки. Ні, друзі, це просто про те, як будується логістика. Хто купує, що купує, куди купує, на яких умовах, за які гроші, по якій системі. От та сама логістика, друзі, яка насправді виграє війни. І от про все це ми зараз поговоримо з людиною, яка, я сподіваюся, зовсім невдовзі очолить один з тих ключових, насправді, департаментів з дуже складною назвою, яку я, вибачте, тільки зачитаю, ну, поки що, тому що це нереально запам'ятати, в всякому разі мені. Отже, у нас сьогодні в гостях Євген Сільверстов, керівник напрямку політики закупівель Офісу з підтримки змін Міністерства оборони. Доброго дня. Доброго дня. Це прям, знаєте, як можна. Бажаю здоров'я. Неможливо вивчити дуже довго, багато складів. Ну, а якщо серйозно, то я вас, якщо можна, так само, як ви мені на пальцях 5 хвилин тому пояснювали. Дуже важливий момент. У нас зараз завдяки, скажімо так, от і тому числі яєчному скандалу, в квітні місяці з'явилася дуже важлива нова структура, окрім цієї громадської ради, ну це, як би мовити, орган громадського контролю. Але при цьому в самому Міністерстві оборони у нас почалися певні зміни. У нас з'явився Офіс підтримки реформ, я правильно його називаю? Офіс підтримки змін в системі Міноборони. О, от якщо можна, пане Євгене, давайте розпочнемо. Що воно таке? Ну і знову ж таки, ми ж знаємо, що там призначений нещодавно пан Жумаділов. Що він очолив? Що маєте очолити ви? Що це вообще за байда? Для чого вона потрібна? Максимально, якщо можна, простими словами, але щоб люди зрозуміли, це дуже складна система. Але, ну, от давайте ви нарешті почуєте, друзі, як насправді все це складно. Прошу. Ну, давайте, спробую простіше. Почнемо з офісу. Що це таке за організм? Це, до речі, не орган. Департамент. Да, це не департамент, це не якесь утворення в системі Міноборони. Його створено там наказом міністра. Керує їм Юлія Марушевська, вона керівник офісу. І, власне, її завдання – це впроваджувати потрібні зміни в Міністерстві оборони там, в рамках там, тих реформ, які є пріоритетними. Так. І закупівлі – це один із пріоритетних напрямків цього Офісу підтримки змін. Власне, якщо ми вже згадали Арсена Жумаділова, то оцей напрямок закупівельний в Офісі, він таки ділиться на дві частини. Таки, це створення агенції закупівель, тилових закупівель, і напрямок політики, і децентралізованих закупівель. Тобто, час, от з цього місця, вибачте, я тупі питання. Але тут вже було складно. Да. Ні, не ж складно, я просто хочу, щоб і мені, і головне, людям пояснили одну річ. Тобто, дивіться. Грубо кажучи, оця агенція, яку очолив нещодавно пан Жумаділов, вона має замінити департамент закупівель Міністерства оборони. Я правильно розумію? Так, точно. Так. Значить, замінити в тому, що робить зараз департамент закупівель, а саме закуповує. От департамент закупівель Міноборони, як структурний орган Міноборони, не має закуповувати. Має закуповувати окрема агенція. Так, а департамент сам лишиться чи ні? Чи його теж розформують тепер? Подивимося, який буде прийнято рішення. Знаєте, багато таких структурних утворів міністерств, які, коли починаєш читати їх функціонал то стає трошки незрозуміло, що це. Тобто історично щось складалось. Кожен прихід якогось міністра або керівника щось накладав свою якусь там логіку, можливо, ситуативну, і якийсь орган створювався, і тепер він такий є, який він, в принципі, не має бути. Наприклад, не може департамент закупівель Міноборони і бути формувачем політики, і реалізатором цієї політики. Тобто політика – це як ми досягаємо наших цілей, наприклад, закупівель, да? Як ми досягаємо наших цілях у забезпечення Збройних сил через там закупівель. Пане Євгене, політика. На секунду вас не те, що приб'ю, але знову ж таки, для дебілов, поясніть, будь ласка, значить, дивіться, виправте, якщо я не правий. Грубо кажучи, потреби для Збройних сил України формує Генштаб. Він робить якийсь запит, наприклад, у нас там 10 бригад умовних, там їм треба там, значить, там, не знаю, 1000 тонн пального, стільки-то там їди, скільки-то там зимового одягу, стільки, ну, я утрую, звичайно. Це поступає Міністерство оборони от в цей департамент зараз.
Я правильно розумію? Чи як? Частково. Частково. Тобі поясніть. Тепер друга частина. Чим займається той департамент? Він ще й закуповує. Ага. Він ще й закуповує. Закуповує не все. Закуповує деякі, по деяким напрямкам. Це харчі, речове майно, паливно-мастильні матеріали, оці бензин, дизель і таке інше, і засоби індивідуального захисту, бронежилети, там, бронежилети та інше. Ну, що ще, але ось це основне, що він закуповує. Це закуповується централізовано, на всю армію роздається по військовим частинам. Згідно запиту, який надійшов Генштабу, чи ні? Згідно запиту, глобально запит формує Генштаб. Якщо ми кажемо, хто конкретно є замовником оцих напрямків, про які я перелічив, то це командування сил логістики. Ага. Командування сил логістики... Воно в структурі МО чи в структурі Генштабу? Вони, наскільки я знаю, вони в структурі, МО. МО. Але вони підпорядковуються Генштабу. Дікуха повна те, що знаєте, знаєте, в Міноборони, в Збройних силах є Міноборони, да, і є Генштаб. От, власне. І багато функцій пересікаються. Особливо, коли ми кажемо про органи забезпечення. Тобто орган забезпечення завжди, він йде по лінії Міноборони. А бойова робота завжди йде по лінії Генштабу. От як може командування якихось сил знаходитись в Міністерстві оборони, а не в Генштабі? Я от трошки не розумію. Ну, це ж військовослужбовці. Вони мають, по ідеї, бути під командуванням в Генштабі, чи я неправильно розумію логіку? Ну, давайте от структурно ми зараз там, хто кому перепідкорює, да, щоб ми там зараз в ці дебрі там не сильно залазили. Тобто, є логістика. Логістика, вона, це достатньо широкий напрям, який відповідає за нам багато чого, в тому числі тил. В логістиці є тил. От тил якраз відповідає за харчі, одяг, речовку, да, там, речовку, да, ПММ. Ага. І от такий тил, він є в кожній частині, до речі. От є верхній рівень, да, Міноборони, так. Є рівень там, бригад, так. І там є теж хтось, хто відповідає за тил. Є рівень конкретних частин, батальйонів. І кругом є тил, кругом є начальник тилу. Є великий начальник, ну, тилу, да, середній, да, начальник, да. Є, ну, маленький начальник тилу, але вони всі займаються одним тим самим. Речовка, харчі, ПММ, це забезпечення. От так працює ця вертикаль. Ну, це, воно виглядає не як вертикаль, а от так, от, як ви описуєте, от таке от, ні? Справа в тім, що дивиться, навіть керівників армії, їх двоє людей. Ну так. По закону про оборону. Головнокомандуючий відповідає за бойову роботу, так. Фактично, а міністр оборони відповідає за забезпечення. Так. І тому вони, їх повноваження розділені, але в багатьох напрямках вони, так можна сказати, переплетені. Тому що в Збройних силах ті ж саме логістика в бригадах, військових, це військовослужбовці, які знаходяться в штаті військовослужбовців, і їм управляє в тому числі Генштаб, нас пускає розпорядження, надає їм накази і в рамках своєї там компетенції їм і управляє. Але в тому числі вони підпорядковані Міноборони як орган забезпечення. Тому що Міноборони – це те, розпорядник всієї цієї історії. Це, можна так сказати, знаєте, дві ноги, якщо така, таку аналогію. Да, от людина ходить двома ногами – бойова, адміністративна. Тобто бойова – це те, що ми, ну, значить, досягаємо перемоги. Армія, да? Власне. А це, да, власне, армія. Да? А адміністративна – це те, що забезпечує цю перемогу. Окей. І ці ноги мають ходити так разом, але іноді вони, знаєте, але іноді вони ходять. Добре, так, зрозумів. Тепер давайте, значить, грубо кажучи, тепер от те, що ви сказали, значить, відповідно, зараз от офіс цих реформ пропонує, щоб, грубо кажучи, тепер закупівлі здійснювалися агенцією, яка є не в структурі МО. Я правильно розумію? Так само, як, наприклад, зброя зараз закуповує, агенція оборонних закупівель, це ж те, що зброя закуповує, якою пан Шарапов, здається, коли воно теж не в структурі МО, чи в структурі. От, вибачте за мої тупі питання, але просто от, нарешті я цьому розберусь, і хтось це пояснить. Давайте так. Є структура МОВ, туди входять департаменти. Так. І, власне, департамент ресурсного забезпечення, це який раніше був департамент державних закупівель, який закуповує тиловий напрямок, він в структурі МО. А є ще департамент військово-технічної політики. Ага. І ось він закуповує, в тому числі, зброю. Так, зброю і військову техніку. Але не тільки він закуповує зброю. Є ще спецекспортери,
які закуповують за кордоном, але на замовлення цього департаменту військово-технічної політики. Угу. Так от ця агенція оборонних закупівель, вона, по ідеї, має перебрати всі закупівлі від департаменту військово-технічного забезпечення, військово-технічної політики і проводити закупівлі самостійно. Тепер, щодо хто в структурі, не в структурі. В структурі департаменти, але є державне підприємство. Вони можуть бути, скажімо так, вони не в структурі, але вони в підпорядкуванні. Є така форма, форма взаємодії. Міністерство – це центральний орган виконавчої влади, а у нього в системі його підпорядкування можуть бути державні підприємства, які виконують ту функцію, яку їм надає їх центральний орган. Але в них більше певної самостійності, тому що в них немає тої бюрократії, в них немає тієї процедур, і в них інше завдання. Вони більше керуються загальним законодавством. І не може просто міністр чи заступник міністра сказати керівнику державного підприємства, що йому робити, як йому операційно виконувати свою діяльність. Це не його справа. Він не може просто сказати, там, якісь доручення дати йому, і той це буде робити. Тобто він певним чином, певна незалежність є у такого державного підприємства. І це важливо. Так, а як же він незалежний, в якому сенсі? Він же має виконувати якийсь... Ну, тобто він же не може там сказати, нам треба, я хочу сьогодні купити 100 танків. Ми скажуть, а нам не треба 100 танків, нам треба 50. Ну, тобто, а якого роду незалежність? В пошуку того, що там поставлено? Чи в чому незалежність полягає? В тому, як виконати завдання, які поставив цей керівний орган. Я зрозумів. Керівний орган дає завдання, нам треба закупити харчі і ось цей набір. Да? І ми хочемо його закупити в такій-то кількості, в такій-то якості, з такими-то вимогами всім. А далі вже операційно, як це робити, як відбирати постачальників, як робити процедуру закупівлі, да? Як робити там якісь протоколи визначені, таке інше. Це відповідальність цього державне підприємство. І не може просто цей керівний орган втручуватися в їх процес. Угу. Це теж важлива історія, чому варто розвести виконання функцій політики і формування політики. Тобто, як ми закуповуємо, по яких принципах, за якими стандартами, для чого, який номенклатурний перелік, які у нас там вимоги до технічних властивостей. Це Міноборони, і знов-таки від Генштабу відходить потреба забезпечення. А отже, реалізація – це має бути окреме підприємство. І в неї є певна незалежність в операційному. Да, певна незалежність. І це тобто, правда. Ваша оця, грубо кажучи, оця агенція, яку очолив пан Жомаділов, це, власне кажучи, така ж сама агенція, яка, типу, в підпорядкуванні МО. Міністра напряму чи цього департаменту забезпечення? До речі. Ні, не департамент. Тобто, напряму міністра? Напевно, що так. Можна так. Через в рамках його повноважень. Будемо так. Я зрозумів. Так, супер. А тепер я так розумію, значить, ще раз, пан Жумаділов очолив, значить, це агенція по безпосередньо закупівлям, чи як, поясніть, будь ласка, і що маєте очолити, по ідеї, скоро ви? Ну, я ще про це не будемо там так... Окей, можна не очолити, да, хто ж його знає, як воно станеться. Да. Будемо говорити так, такий департамент політики, він потрібен однозначно, і він буде, і хтось його очолить. Плюс, зрозуміло. Скаже армія, що це буде я, значить, буде я. Що очолив Жумаділов конкретно? Ну, поки що, дивися, ця організація, вона зареєстрована, оця агенція. Вона є її реєстрація, але в принципі все. Агенція, ото що Жумаділов очолив, це агенція Агенція тилових закупівель. Давайте так. Щоб там, агенція тилових закупівель. Плюс, зрозумів, так. Вона зараз є фактично зареєстрована юрособа на папері. Реально її ще нема. Більш того, немає ще рішень, які можуть запустити її вже реальну роботу. Це має бути постанова Кабміну, яка визначить цю агенцію, власне, як закупівельника в інтересах Міноборони. І потім ще наказ Міноборони, який вже деталізує взаємодію, доведе до них кошти, да. І тоді вони вже можуть почати працювати. Роботу, да. Поки що це... структура, яка на низькому, дуже низькому старті. Дуже низенькому старті.
почув. А значить, відповідно, грубо кажучи, при цьому ще має бути це в структурі агенції, має бути оце от департ... ну, не департамент, а агенція політики, чи як воно буде називатися? Це в структурі Міноборони. Тобто, грубо кажучи, ще раз, от та агенція, от про яку ми говоримо, ну от тобто вона має давати, грубо кажучи, от ту політику, яку потім буде реалізувати та агенція, яку очолив пан Жумаділов. Так точно. Значить, таким, я ще раз повторюю, значить, департамент забезпечення, в принципі, при такому розкладі не потрібен. Чи потрібен? Що вони тоді будуть робити, я просто не зовсім розумію. Який, в чому смисл їх існування надалі? Ви знаєте, вони всі ці там останні роки, принаймні, вони політикою не займалися, реалізацією політики. Вони займалися закупівлями, і там 99% їх, все, що вони робили, це закупівлі. Закупівлі, так. Якщо зараз прибрати них закупівель, то... Чесно кажучи, я не можу, не дуже уявляю собі, щоб вони от сіли і зайнялися абсолютно діяльністю, якою їм не притаманна. Люди, які там займаються, їм фактично не займаються. Може, є там пару людей, які щось там в цьому розуміють. Ну, очевидно, що потрібно буде або якесь там повне перезавантаження, да, або, можливо, створення просто нового підрозділу з нуля, тому що тим, чим має займатися новостворений це структурний підрозділ, це геть інше. Просто от. Це не ремонт, це не реконструкція, це просто щось окремо нове. Угу. Ось так я поясню. Давайте задам дуже незручне питання, на яке ви, звісно, відповідати не будете, але раптом захочете. Грубо кажучи, на якому етапі з'являється основна кількість тих самих зловживань, про які потім виникають отакі величезні скандали, про які пишуть журналісти? Це де вони конкретно виникають? На різних етапах. Давайте так. Зловживання може бути на верхньому рівні, зловживання може бути на різному рівні. Ну, от умовно, всі наші останні скандали з закупівлями, там, куртки, харчі, там, от так далі. Це де? От, щоб люди розуміли, скажімо так, от ви системно пояснили приблизно, от де воно виникає, ця проблема? Мабуть, що в різних містах. Тобто це всюди проблема? Тому що, ми, знаєте, ми можемо зараз перелічити... Де вилазять порушення, да, які приводять до цього. Ну, от, да. Наприклад. Це може бути під виписані технічні вимоги під конкретного виробника. Так. Під конкретного виробника. Хто це робить? Це робить оцей департамент забезпечення, по суті. А це різне, знаєте, це може бути... Є логістика, да, які свої там, якісь характеристики, да, там, форму. Є центральне управління... розвитку, це ще один в структурі Міноборони орган, який виписує ці вимоги до якості. Типу, да, там ТУ, да. Тут можуть бути нюанси. Да. І щось вкрутити, якусь умову, можна на різних рівнях. От я просто... Угу. Тут широке поле, де можна якось всунути умову. Вона може бути, ця умова, якщо технічно все там добре і конкурентно, наприклад, але якась вимога до застави, да, або до умов оплати, або ще до чого. Тут є маса способів, де можна там просунути свої інтереси на дуже велику кількість рівнів. А може на прийомки, наприклад, когось пропустити, а когось не пропустити. Ну, умовно кажучи, не той постачальник виграв тендер, можна. Якщо свій виграв і не те щось приніс, то ми не звертаємо увагу. Якщо хтось не той, то ми просто під мікроскопом дивимося, де що не так, і він щось знайдуть. Тобто багато джерел. Окей, створення оцих двох умовних агенцій, от той, що Жумаділов, і от ту другу там політики умовної, да? Наскільки це, що це дасть з точки зору боротьби з корупцією в армії, давайте назвемо так. Ми далі трошки поговоримо там про конкретику, як там, що хто має закуповувати, з вашої точки зору, там, частина, міністерство, т.т. Але в даному випадку, давайте з цього. Якщо ми кажемо про департамент політики, да? Ну, наприклад. Агенція департамент політики. Дивіться, є такий приклад, да? як правильно розділити між двома там підлітками піцу. Значить, один має її різати, а інший обирати собі шматок. Розумієте, да? Угу. Про що? Тобто, той, хто ріже, він не вибирає, той, хто вибирає, він не ріже. Тому той, хто ріже, він же ж не знає, хто візьме яку частину. Да? Тому він зацікавлений порізати його, да, порівняно. Mm-hmm. Тому оце, по-перше, розведення функцій – це один з базових ключових принципів для того, щоб в нас система не шкутильгала, працювала нормально. Хтось встановлює правила, а хтось їх виконує. А не так, що хтось встановлює правила, потім він пішов в операційну діяльність
І виявилося, що, блін, такий гарний постачальник, а в нас така термінова потреба, а в нас ще зараз все от тут розвалиться, а тут нам принесли не те, що не відповідає нашим умовам, а нема вже часу це все перекручувати, а давайте ми наші вимоги заднім числом підкрутимо, щоб той, хто зараз от тут прийшов, він значить, відповідав. Тобто я, навіть якщо ми кажемо, що нема корупції, да, от в цьому прикладі нема ніякого корупції. Тут просто треба щось зробити. Самих кращих побуждень, як то кажучи. Але коли в одніх руках є і прийняття рішення, і реалізація цього рішення, це завжди призведе до того, що хтось почне в своїх інтересах перекручувати систему. А значить, що правила починають працювати так, як, знаєте, ворота ми переставляємо туди, куди котиться м'яч. А ті люди в нас не вийшли на поле, ці вийшли, і це вже не гра в футбол, а це вже не зрозуміла, яка історія. Тому правила одні створюють, виконують їх, інші, а ще й наглядають за ним треті люди. А це хто має бути? Ну, це аудиторські служби. Які теж не в структурі Міноборони. Є, а як же антикорупційний департамент? Ви знаєте, є антикорупційний департамент, це трошки ширше, це комплаєнс, є перевірка відповідності на проведення закупівель. Є при Міноборони окремий напрямок аудіта, вони достатньо незалежні, хоч вони і під Міноборони знаходяться, вони здійснюють аудіт. Ну, є цілий набір там аудиторських органів. Ну, якщо ми кажемо про те, що хтось має ще й за цим всім споглядати, то це хтось третій. Да. Отак. Дуже складно все це звучить, скажу вам відверто з боку. Прям страшенно складно. Є. Я просто не знаю, от як воно побудовано, наприклад, в тій же Америці, Британії. Просто, ну, я маю на увазі, просто виходить, а в чому тоді смисл, якщо ми все забираємо у Міноборони, тобто це не це там ДПшка, це ДПшка, це ДПшка, воно не в структурі, тоді що там, зачем тоді вся ця прорва людей сидить на Повітрофоловському проспекті? В чому їх тоді функція? Я не до кінця розумію. Вибачте, знову ж таки тупе питання, але я сьогодні собі дозволяю з вашого дозволу. Так, да, нормально, нормально. Дивіться, для чого ця прорва? Ну, я не знаю, там прорва, не прорва, скільки їх? Много, да. Дуже много. До речі, 870, по-моєму, осіб. Так мало? Так. Да. Це в структурі Міноборони, да. Це, ну, кстати, це не так і багато. Це чисельний склад, так. Да. Із них більшість цивільних і 100, там, 150-140 військових. Не знаю. Це ви це виріжете за пік. Так, це прямий ефір. Ні, насправді, ні, це не таємниця, є постанова кабіна, де це чисельність, вона там визначена прям в постанові. Значить, давайте приклад. Зараз багато з'являється нових якихось там зразків техніки, яких не було раніше. Наприклад, ті ж самі дрони, коптери, ну, і інші речі. Так. Щось з'являється, і треба, армії це потрібно. Армія, щоб це використовувати, ну, зараз це робиться просто. Беруть волонтери, привозять дрони і їх там використовують. Але ж ми розуміємо, що в принципі має бути трошки інакше. Їх треба закупити, передати на військовій частині, вона поставить їх там собі на баланс, використає, спише, а потім замовить ну, нові. І щоб це закупити, його це треба поставити на озброєння, да, воно має пройти відповідну там сертифікацію, таке інше. І от хтось має прийняти цілу купу рішень щодо цих засобів. Чому нам це потрібно? Нам точно це потрібно чи ні? Хороше питання. Це рішення хтось має проаналізувати і прийняти. Якщо нам це потрібно, то що саме? Варіантів є багато, але нам треба 3, а не 10. Окей, хто буде вибирати ці 3? Далі, з якими вимогами, критеріями ми купимо ось це? Далі потім, хто це буде управляти? Може, потрібні якісь штатні додаткові посади, там, оператора дрона, да, якого раніше не було, і його там впровадити. Треба. І хтось має це розробити, і туди вставити, всі зміни це зробити. Хтось має все це взаємодію там, упорядкувати між цим всім. Тобто будь-яке нове введення чи зміна, вона тягне за собою зміни в цілій системі, цілій структурі. І оці люди мають це забезпечити. А от ті, хто купують, вони куплять щось конкретно визначене. А от що це буде конкретно визначення? От ця кількість людей зрозуміло, це і зробить. Зрозуміло. Добре, тепер от я хотів уточнити такий момент, продовжуючи нашу цю от бесіду про гроші і так далі. Я так розумію, що зараз ще дуже велике питання йде про
те, що саме можуть закуповувати конкретно бригади, грубо кажучи, і яким чином вони можуть освоювати кошти і так далі. Тобто, от давайте ще, от, якщо можна, поясніть, будь ласка, для людей, це теж дуже важливе питання. Скажімо так, яка незалежність є у бригади в плані, що от сама бригада може сама на себе закупити, чи вона може тільки брати те, що її там от спускають, там, типу кажучи, по центральній якісь лінії. Знову ж таки, є ж історія, з, наприклад, з тим, що у нас зараз бригади розташовані по областях, да? Платиться ПДФО з кожного військовослужбовця, і це величезні гроші насправді. І є, наскільки я знаю, найчастіше це понятійна історія, що місцеві органи ну, десь щось повертають. З іншого боку, офіційно вони це зробити не можуть, тому що як тільки у нас ж збігають зараз дебіли і істерику влаштовують, чому там такий там мер не купив дрона? Тому що якщо він купить дронів, завтра до нього прийде ДБР. Я неправильно ще щось не те кажу, і скажуть, що він не цільовим чином використав кошти. От, при цьому, ну як, типу, бригада платить ПДФО, да? Це величезні кошти. Так, ну, по ідеї ж, громада має, грубо кажучи, щось якось від... не те, що віддячити, ну, віддати бригаді, дати можливість щось купувати. А знову ж таки, а що бригада може купувати? І так далі. Поясніть, будь ласка, цю історію, да. Це дуже цікаво. Все це є, все сказати, давайте докладно, да, там, да. Все в порядку. Ну, я ж кажу, у мене такий хаос в голові, то я зараз його видаю, щоб ви його порядкували. Є кошти, є державний бюджет, угу. Да, там Рада проголосувала, так. Ось на оборону, стільки там 150 там, трильйона. А ці кошти йдуть в Міноборони, як він є першим розпорядником, да, Міноборони. А щось він витрачає, Міноборони, от на централізовано закуповує. Для всієї армії паливо, для всієї армії зброю, для спіармії речі, такі інші. Форма там. Все закупили, всім роздали. По всім бригадам, по всім частинам. Згідно тих запитів, які зробили бригади. Так точно. Ну, так. Який зробив Генштаб, да, бригади. Ну, тобто, піднімали. Бригади підняли не Генштаб, Генштаб скинув ДМО, там у нас там стільки там 20 тисяч людей тут, значить тут 10, тут 15, їм стільки форми, стільки того, стільки того, стільки того. Да, так, да. Зверху закупили, всім роздали. Це знаєте, я би таку аналогію, от є батьки, а в них є діти, да? Угу. І батьки щось купують дітям, їм дають, але дають певні там кишенькові гроші для того, щоб діти могли самі собі купити морозиво, да? Наприклад, так. Або сказати з кіно, або ще щось. І там по мірі того, як дітки трошки підростають, а становяться більш розумними і, значить, більш дорослими, і можуть кількість цих коштів збільшувати. От приблизно от така система є, знаєте, і в армії. Тобто є головний розпорядник цих коштів, він передає якусь частину кошту на розпорядника другого рівня, а це роди військ. Субутка, а ті, МС, там, да, да, або командування ЛС. Сил, там, командування сил логістики, командування сил зв'язку, медичних сил, такі інші. Ті можуть на своєму рівні щось купувати для свого командування, або для частин, які в їх підпадають, там, в них підпорядкування. А можуть також і кошти спустити конкретно на військові частини. В яких випадках що спускається, що доводиться? Так. Тут потрібно почати трошки, знаєте, закупівельної теорії. От можна купити щось для всіх однаково, і воно їм всім підходить. Ну, да? Зразу армія. Да. це нормально. Всі так. Користуються однаковими там, комп'ютерами, або так. Всі ходять в одній формі. Логічно його закупити на центральному рівні. Да? І визначить от, товари, які закуповуються на центральному рівні, просто всім ВДС. Угу. Так простіше, так ефективніше, так. Тому що це дешевше, да, великий лот. Адмініструвати це простіше і уніфіковується потреба. Є щось таке специфічне. Ну, наприклад, військовій частині треба відремонтувати якісь свої там на місці там казарми, да, наприклад. Mm-hmm. Не буде же якийсь орган, який сидить в Києві, займатися ремонтом казарм або якісь специфічні закупівлі для конкретної військової частини, яка знаходиться там десь в Мукачі, там, умовно кажучи. Тоді це має сенс довести там до туди, на нижчий рівень. Можливо, щось таке, що забезпечується і централізовано, але буває така потреба, що їм щось треба докупити для себе по якихось своїм там підставам. Наприклад, запчастини. Да. Щось mm-hmm. можуть дати зі складів, але якісь можуть видати невеликий бюджет, тому що щось у вас там зламалося, на складі цього нема, щоб у вас був кошторис, і ви це закупили. Mm-hmm. Тому ось цей принцип, він працює, іноді не завжди там обґрунтовано там працює, але в принципі він працює. Тому левову долю коштів, які витрачає
армія, на забезпечення, ну, власне, армії, вона витрачається на центральному рівні. Так. І вже дуже невелика частина доходить до рівня військових частин. Так. Це, от, як би можна сказати, додаткова потреба, яка там добивається. Можливо, є щось специфічне, наприклад, там, командуванню там, повітряних сил треба там аеродроми там ремонтувати чи щось таке робити. Да, бетон. Да. Бетон закуповувати, наприклад. От, банально там, пошкодили тобі злітну смугу, умовно кажучи. За хто має робити? За чий кошт? Треба розуміти, хто в цьому розбирається. Хто в цьому компетентний. Ні, я очевидно. Да. Хто за це платить? От, грубо кажучи, от умовно, там, я не знаю, там будь-який аеродром, не будемо навіть називати. Бюджет. Це завжди платить державний бюджет. Це понятно, але бюджет – це поняття розтяжиме. З якої кишеньки конкретно буде оплачуватись бетонування, наприклад, цієї злітно-посадкової смуги? Це має робити бригада, яка тут, наприклад, літаків, яка отут стоїть. Це має робити місцевий бюджет. Ну, цей же аеродром знаходиться на території якоїсь громади. Да. Чи обласний бюджет, чи хто це платить? Зараз... Чи це прямий централізований платіж? Що це таке, наприклад? Якщо це... Давайте зараз ми місцевий бюджет не беремо. Не беремо. Це окрема історія, да? Так? Ми до нього зараз прийдемо, але поки що не беремо. Щось треба відремонтувати там аеродром. Ну, наприклад. Це вже деталі. Хто це заплатить? Ну, так цих деталях весь цибіс, як ти кажеш. Ну, бюджет один, бюджет державний. Бюджет один, але бюджет кишень державний. Багато. Бюджет один. Так, його, окей. Як його, кому довели, тот його і витрати. Тепер давайте про органи місцевого середування. Ну, так, виникла така історія, що зараз оце ПДФО військове, так як військові штати дуже сильно виросли, виплати виросли, і на місцевий орган самоврядування виходить там достатньо пристойні суми. Ніде це не заборонено, законодавство це дозволяє фінансувати військову частину напряму. Тобто військова частина, яка має свій рахунок, да, фінансову свою так. внутрішню установу, вона може свій бюджет формувати з трьох джерел. Так. Перше – це державний бюджет, ті кошти, яким спускає зверху, з Міноборони через командування їхнє. Це може бути благодійні внески. Понятно. На рахунок благодійний, будь-яка особа, фізична, юридична, туди кошти не право. Це само собою. І субвенції у органів місцевого самоврядування. Оце найцікавіше, тому що, я так розумію, навколо цього зараз дуже багато копій ламається, і як це має бути? Да, копії ламаються. Ми, до речі, проводили вчора такі конференцію, да, де були і органи місцевого самоврядування, і армійці, і ми проговорили, там, як ефективно. Мабуть, але АДБР? не призналися. Ну, звісно. Як завжди. Ті, хто буде більше все заважати, ті не прийшли, да? Ладно, жартую. Тому... Ці суми раніше не були якимись значними, зараз вони значні і дуже серйозний бюджет. Тобто, ну, наприклад, на бригаду може з центрального рівня виділити там 2-3 мільйони на рік, да? А з місцевим бюджетом може бути десятки мільйонів. От поясніть, будь ласка, це дуже важливо. Розумієте, тобто... От є частина, ну, в теорії там є, вона там, не знаю, там розташована там умовно, там, в Рівненській області, ну, наприклад. Значить, от вона там заплатила ПДФО, то, грубо кажучи, ну, тобто це ж з кожного військовослужбовця ПДФО платиться з його зарплати, правильно? Це ж, мені цікаво, ці гроші, вони, як би сказати, з бригади йдуть, правильно? Тобто бригада сплачує місцевий бюджет, правильно, сама бригада? Чи це з Міністерства оборони переводиться, наприклад, на рівень там місцевого самоврядування ці гроші, це ПДФО? Бригада. Бригада заплатить. Ну, тут взагалі цікава історія. Взагалі-то військовослужбовці ПДФО не платять. А що це тоді? Їм це ПДФО компенсує держава. Не знаю, чому так, але це трошки іде, знаєте, держава з одної кишені перекладає в іншу. Тобто Трансакція виглядає така. Я з вас взяв ПДФО, так. Поклав його сюди, а потім взяв його вам віддав назад. І ви його отримали. Ви його отримали собі в зарплатню, розумієте? Вам компенсується повністю цей ПДФО. Але коли ПДФО перейшов від вас сюди, а потім назад, 60% від нього полетіли місцевим бюджетом.
Так, окей, да? Прилетіли вони в місцевий бюджет. Да. А тепер поясніть мені, будь ласка, як його місцеве самоврядування повертає на рахунки, ну, тобто, як воно може фінансувати, власне, ці військові частини? Насправді, юридично воно нічого не повертає і взагалі нічого, в принципі, не зобов'язано. Військовим не зобов'язано, от, власне, так. Юридично нічого воно так. Не зобов'язано. А з морально-етичної точки зору, ага. Очевидно, що коли є сили оборони і потреби колосальні в армії, а на органи місцевого самоврядування іноді впали великі кошти, угу. Вели дуже великі кошти, яких у них ніколи навіть і не було, то логічно, що від цих коштей можна було б щось на сили оборони і передати. Ну, вони ж передаються, наскільки і я знаю. Передають. В більшості абсолютно міст, я знаю це, що там фінансують. Да, вони передають, але по-різному. Хтось передає серйозні суми, хтось передає мало, хтось, звичайно, передають всі, але дуже по-різному. І ніякого впорядкуючого державного акту, який би порядкував цей процес, не існує? Немає. Тобто, от ці всі візги про те, що чому там, типу, та купили то, не купили дрони, це все історія про, типу, хочу, не хочу, грубо кажучи, на рівні там мера, там, чи облради, чи ще когось. Ну, це історія про, знаєте, про очікування суспільства, про очікування політиків і про кожного власне розуміння, як це має відбуватися всі ситуації. Окей, а як ви бачите, як людина, яка розуміється, власне, в політиці закупівель, як би це могло, чи мало би бути в ідеалі, от цей процес порядкований? Зараз про ідеал не будемо казати. Є там зараз там якісь ідеї, да, щодо там забрати ПДФО взагалі у військові частини, спрямувати їх в центральний бюджет або там. Ну, я вважаю, це дуже неправильний крок, або, так не здається. Або частково якось це зробити. Ну, в мене немає зараз от, там, готового рішення, щоб я там впевнено сказав, що треба так, а треба так і не треба. Ну, як можна забирати ПДФО у частини, яка розташована на території місцевої, ну, от, громада? Не у частини, вони там живуть. У громади. Ну, звісно, тут розходить частина. Вони, в принципі, є частина цієї громади, ну, хоча б ППД цієї частини. Вони там користуються тим. Вони ходять в магазини. Вони, тобто, як їх можна звідти? Це ж неправильно. Це несправедливо забирати у них ПДФО у місцевої громади. Я би краще проговорив про те, як ефективніше витратити кошти громади, яка хоче допомогти силам оборони. І щоб тебе не звинуватили на завтрашній день, тому що це не цільове використання коштів. Да. Як тобі не приїхало ДБР, добрий день! А ну, пожалуйста, морди в пол, да? Ну, проклятий так. Мер і в суд, да? Давайте так. Є наказ, один, що я не пам'ятаю його номер, ну він є в Міністерстві фінансів. Трансфер від органу місцевого самоврядування на військову частину зробити можна, це абсолютно законно. Тобто просто тупо місцева рада може місцева сказати, рада, вам 100 мільйонів. Місцева рада збирається, в них, як правило, є програма розвитку регіону. Вони в неї там вносять зміни, але приймають цю програму. Іноді навіть без програми вони на своєму засіданні вносять зміни в свій бюджет і на підтримку цього конкретної військової частини виділяють певні кошти. Військова частина ці кошти отримує, це виглядає як трансфер із місцевого бюджету в державний, але він цільовий, конкретно на цю частину. Тобто кошти з місцевого бюджету переходять в державний бюджет, але попадають на кошти на рахунок частини. Да. Ну, не попадають на рахунок, на казначейський рахунок. Тобто цим коштом розпоряджається казначейство. Коли військова частина є договір, вона приходить в казначейство, каже, ось договір, ось все проведено, законна закупівля, оплатить нам цього договору, і казначейство оплачує, бо це кошти військової частини. Окей, а чи не є це корупційним фактором? Тому що, відповідно, частина отримує набагато більше, не наморожено, як ви сказали, а реально, хорошу суму грошей. І як, не на що вона його може витрачати? Якщо ми кажемо про взаємовідносини військової частини і органи місцевого самоврядування, то військова частина пише лист на... Ні, я вона отримала гроші. Далі да. Що? На що вона їх може витрачати? На що хочеш? Вона точно не може купувати зброю. Сама по собі не може. Да, тому що це визначено законодавством, хто може його закуповувати. От чи це правильно? Департамент військового технічного співробітництва, спецекспертери, тобто визначені тільки органи. Можна питання? От одразу я просто знаю, скільки у нас питань, коли частини самі там змушені, наприклад, от я не знаю, ну умовно. Прийшли волонтерські гвинтівки, умовно кажучи, вони є. Тобі треба там поміняти ложе. Хрін ти доб'єшся з Міністерства оборони, а ти сам, у тебе є вихід. Ти можеш купити, наприклад, прямо зараз. Хоп, ти пішов, купив.
Ну, дрони. Гвинтівку чи, чи запасну частину до гвинтівки? Ну, запчастини ви можете купувати. А саму гвинтівку ні? Ні. Окей, дрони. Це зброя. Окей, дрони. А, окей, дрони. Що таке дрон? Ви маєте на увазі, що ви ще скажете, що FPV-дрони він не може купити, а розвідувальне крило може купити, бо воно не є зброєю. Так воно може бути зброєю. Підчепив гранату, вогою, вже зброя. Дивіться, дрон я можу купити в дитячому магазині, правильно? Ну, дивлячись, який. Ну, це інше питання. Тобто, дивіться, є товар, за що ми називаємо подвійного призначення. Тобто, він може просто літати, це можна сказати, що це іграшка або весільний мавік. Так, що, дальномір. Далекомір. А може щось він нести. Тіплак, нічник. Це зброя чи не зброя? Це не зброя, хоча вона відноситься до озброєння військової техніки. І? Може її купити бригада за кошти, які виділила місцеве самоврядування? Може купити. А уже насправді, патрони ні? Патрони ні, вибухівку не може. Танки, ну, це понятно. Я думаю, що не можу. Хорошо, легка стрілецька зброя, наприклад. Кулемети, наприклад, щось таке може. Ні. Кулемети не купить. Просто тоді як це виглядає? Це зброя. Ну, дивися, насправді багато чого може купити. Ну, дрони може купити, да? А може купити там генератори, може купити одяг, навіть якщо їм передають зі складів, але потреба більша, ніж дали чи щось, може купити. Може купити там буржуйки. Потрібно, купила. Ліжка для якоїсь розпалаги. Потрібно, купила. Плівки, щоб там щось затягнути. Ну, екскаватор, копати там бліндажі. Може. Ну, тобто трали можуть. Ремонтувати всю будь-яку техніку, навіть бронетехніку. Може. Ну, багато чого може. Тобто, ну, реально дуже багато чого може купувати і купує. Ті ж засоби зв'язку, радіостанції може. Якісь там кабелі, там електротехніка. Я почув, добре. Дуже багато чого. Є інша історія. Раніше все, що закуповувала військова частина за кошти субвенцій, вона купила і своєму там вищостоящому органу доповіла, що ми от таке купили, просто поставили, можна так сказати, до відома. Зараз треба погоджувати. Погоджувати з довольчим органом. Умовно кажучи, ви хочете купити генератор, так. А це відноситься до інженерних військ, якщо я правильно там називаю. Як командування, яке займається ну, цим напрямком. Ну, інженери, коротше, інженери. І якщо я хочу тепер за кошти в мене є, я хочу укласти договір на закупівлю генератора, я маю погодитися з тим органом, який в мене відповідає за цей напрямок. Так має бути? Чи це додатково за бюрократизовані системи? Ви знаєте, ну так є. Було на початку цього року, в перших місяцях, був лист від заступника міністра оборони, який визначив, що органи забезпечення мають погоджувати цю закупівлю. Що неправильно, там не визначили точно, а що саме вони мають погоджувати? От конкретно що? Потребу? Я погоджую, що тобі вам це потрібно чи не потрібно? Може це є на складі в мене, а ви це купуєте? Або, наприклад, що ви це задорого купили? І я це погоджу. А може воно треба і не задорого, але якісь технічні характеристики не такі, я це не погоджу. Або ви по якомусь там коду бюджетної програми не так це визначили, це не погоджу. Тобто, знаєте, така дискреція рішення, це насправді для всіх складно. Тобто, погоджуєте, а як – незрозуміло. Тому з цим були на початку взагалі дуже великі складнощі. Зараз вони теж є, але воно якось притерлося, устаканилось. В принципі, таке погодження відбувається. Але це ще один бюрократичний там, ступінь, яку просто треба проходити регулярно. І хто в цьому не дуже розбирається, він стикається з тим, що йому щось не погоджується, і він там кричить «зрада». Але, може, там треба ще трошки, чуть-чуть, знаєте, там, піднажати і... Я просто так розумію, що, ну, от одне з головних, от, власне кажучи, історії, яку там оцей, там, ваш... який має бути створений департамент політики закупівель, це якраз, от, власне, впорядкування... Бо я так розумію, що є ж випадки... Це в тому числі і про це, так. Да. От що ми погоджуємо? Ми закупівлю погоджуємо для чого? І що ми погоджуємо? Ну, власне. От людина, яка погоджує, їй ж треба пояснити, да, як їй приймати рішення, які в неї мають бути критерії. Ну, якщо їй цього не пояснили, вона починає придумувати. І кожен придумує щось своє, розумієте? А потім на місцях люди сходять з розуму, тому що їм викатують такі... знаєте, там... Флажки, за які там флажки, не можна, що вони просто закінчуються матерні слова. Вона каже, нам воювати треба, а ви тут граєтесь в яку. А я так розумію, що є ще проблема, що у нас військові частини дуже часто просто не знають, що їм робити з цими коштами, які приходять в місцеве самоврядування, не можуть їх освоїти.
Дивіться, знову... Це взагалі дікуха, як на місце, щоб армія не знала, що й робити з коштами, але я так розумію, що ця проблема є, і вона не, ну, далеко не один випадок такого. Да, така проблема є. Кошти приходять, іноді великі, а потім їх просто не можуть. Може, їх бояться витрачати? Ну, давайте. Не знаю, що з ними робити, бо бояться. Давайте так, я знов там до футболу, я вже приводив цей приклад, давайте до футболу. Давайте так, ми коли щось закуповуємо, ми, типу, одна там команда, да? А проти нас ми граємо проти іншої команди, а ця інша команда – це законодавство. Давство в сфері публічних і оборонних закупівель, які нам певні вимоги надає, як нам щось проводити. Це якісь контролюючі органи, це оці там органи, які погоджуються на щось. Це казначейство, яке скаже, ви там правильно все провели, іначе гроші не заплатимо. І оце все. І от ми маємо грати от по цих правилах. Іноді вони, може, вони правильні, можливо, вони іноді дебільні, але вони є. І ми, нам треба мати певну вправність, щоб цей наш м'ячик закотити в ворота. Тобто, якщо б нікого не було, ми просто м'яч катили в ворота. Це певні закупівлі, як по постанові, як вона там, 28, яка була тоді 28 лютого прийнята, так? Дивиться, так, і ця постанова не спасає. Тобто, так, люди не вже. Так, люди не могли витратити кошти, навіть коли діяла ця постанова. Чому? Ну, нібито, нема процедури в Прозоро, нічого не має проводити. Так, що вам заважає? Ну, але ж все одно. Розумієте, є внутрішній якийсь аудит. Ти щось закупив без використання Прозоро, але ти своєму внутрішньому органу аудиторському маєш пояснити, а чому ви обрали того постачальника, а не цього? А як ви, а потвердіть, а як ви якимось чим визначили, що цей краще? Ви провели якийсь аналіз ринку, якийсь моніторинг, а через, як ви там сформували цю потребу? А чому ви купили оце, а не це? А поясніть, що це вам реально було потрібно. От шкільні автобуси хтось закуповує, наприклад, для перевезення особистого складу. Складно. А хтось каже, а чому вам взагалі потрібні шкільні автобуси? От тут є вони, вам можуть їх дати в оренду, ваш там якийсь там орган. Або і це дешевше, типу, буде. Да, да. Або трали. Ви купили трали, а що ви їх купили? От тут, от, чого ви не звернулися до вашого підрозділу, забезпечували, щоб вони вам не дали трали. Тобто, розумієте, командир військової частини, він підписує контракт на закупівлю і надається дуже великі кошти, і він є матеріально відповідальною особою. Яка сяде в тюрячку, якщо щось піде не так. Абсолютно точно. І тому він своїх підлеглих питає, а ось тут мене спросять це, що ми на це скажемо, а тут мене спросять це, а тут мене спросять це. І тут підлегли, це начальник служби думає. Та ну нафіг, поверніть їм ті бабки, не будемо їх витрачати. Та ну, мені зараз чи шукати цього постачальника. Наше нам це головняк, віддайте їм ті бабки і а все. Потім, да? А ми заплатити зможемо тільки спочатку, він має нам поставити, а потім ми заплатимо. А він хоче, щоб нам спочатку заплатили, а потім він поставити. Передоплата, да. А держава не передоплаті не працює. А передоплата не працює. І він такий думає, та ну його в баню. Скільки їм? 200 мільйонів? Забирайте назад свої 200 мільйонів, нафіг куди треба, так? Тому їм простіше щось отримати зі складу. От якщо зі складу їм дали, вони там взяли. Потім знову інша ж проблема. Вони ж все ставлять на баланс, потім вони мають це списати. І чим більше в них заходить майна, тим більше в них роботи по облікуванню цього майна, журнал обліку, журнал обліку книг і обліку того, що обліку яких книг, то теж облік треба має. Тому, коли процес, в чому ще наша проблема, бачите, от ми починаємо закупівель, а виходимо на набагато ширший рівень. От облік, планування, списання. І це все оцей департамент закупівель, це... політики закупівель має теж все це розробляти. Ні, не так прям все, просто це впливає. Чому ви кажете, чому не реалізуються кошти? От це одна з причин. Іноді багато майна не хочуть приймати, тому що це додаткова робота по його облікуванню, списання і таке інше. Ти знайди ВЧ, яке захоче тобі поставити на баланс машину. Вони скажуть, а ви просто даруйте, і все, ми будемо користуватися. Ти кажеш, а ні. Ти кажеш, а нам так не треба, тому що нам головняк нафіг потрібен. А потім нам і треба ремонтувати, а нам скажуть,
А чому ви в цьому СТО ремонтували, а не в іншому СТО? А от чому ви взяли саме цей там двигун, а не інший? От те, що ви кажете. Та ну нафіг, ми краще поставимо ту машину, вона у нас на балансі, поставили там на майданчик, хай там і маринується. Ой, це стандартна у мене історія, вже скучує вече. От така от історія. Ви ж зрозумієте, що закупити? Це ж треба зробити проєкт договору. Це треба правильно підписати, погодитися з всіми структурними підрозділами, погодитися з своїм органом забезпечення, потім піти з цим в казну, а казна ще кожна казна – це своє окреме королівство, яке може трактувати законодавство по-своєму, а іноді його не знати. Бо ти ще... і українська паперова армія, їм, да? їм цій казні ще потрібно, цій тьоті, яка там з досвідом 30 років стажу, як кажемо, один знайомий Нечфін, їй ще треба обґрунтовувати, чому я по закону йду, приходячи з вам цим договором. І він каже, мені ще постанову Кабміна треба роздрукувати, якісь пояснення роздрукувати, прийти її політінформацію провести і втімяшиться її в голову, що він має на це право, а вона має це зробити. І тоді вона скаже, ну добре, я цим особисто неоднократно займався. Якщо у людини немає цієї компетенції для того, щоб розтолкувати непонятливому чиновнику, що ти по закону дієш, ну це треба ж мати цю базу знань, не всі її знають. Тому дуже часто просто сказати, вибачте, не треба. Це до питання того, чому кошти не засвоюються, або може просто фігачитися на щось, що проще купити, але воно не так потрібно. Коротше, пане Євгене, я все-таки вам щиро побажаю, щоб цей от департамент, ну, замість забезпечення, от той, що має займатися політикою закупівель, був такий створений. Мене, у всякому разі, ви пояснили, для чого він потрібен. Я тепер зрозумів, в чому різниця між департаментом закупівель і політики закупівель. Що це трохи різні речі, але вони дійсно потрібні. Дай Бог, щоб новий міністр, який там, я так розумію, на днях у нас має з'явитися, це зрозумів, тому що попередній призупинив цей процес створення всіх тих. Ну, Жумаділова призначили, цей поки що так і не створений. Євген Сільверстов, керівник напрямку політики закупівель, поки що керівник напрямку політики закупівель Офісу з підтримки змін в системі Міністерства оборони України. Правильно сказав? Так точно. А ще й в системі, бачите? В системі, звісно. А просто в Міністерстві оборони не можна сказати. Бачите, у нас Міноборони це там багато. От, бачите, є структура Міноборони, да? А є щось там поза структура, а є в сфері управління. Друзі, от щойно ви познайомились з тим, що і називається УПА, тільки не історична УПА, а українська паперова армія. От щойно ви так чуть-чуть так на доторк її попробували. Скажіть стрьомно, оце воно і є. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.